Це не просто влог, це реаліті-шоу. Всім привіт, друзі! І от я. І знаєте, де я? Я в Італії. Зараз година, друзі, година 11:58, якщо приїхав. Як приїхав? Може, мінут 10 назад приїхав. І цей. І зараз я йду робити колекціони. Чи правильно скось сказав? Це, коротше, сніданок. Та хочу спати, що пізда. Мене так ноги крутять, тому що... Якщо я не висипаюся, що я нормально не сплю, маю починати крутити ноги зразу. І от, так хочу спати, блядь, так ноги крутять, що пізде. Якийсь приш, блядь, вискочив туди. Я такий довольний, що ви просто не уявляєте. Я такий щасливий, що просто пизда срака. Добре, що мама не чує. Дивіться, як виглядає тут вулиця, де мама живе. Мама живе отут. Коротше, от будинок такий, от, блядь, високий, високий. І от мамина машина. Побита, блядь, які приїжджають, ти йобаний рот, мам, ти що гониш, як ти так побила її? Ми, коротше, пізна в сьому, там, коротше, нема арібегів, типу, ті, що вистрілюють при аварії. Мама пала в аварії, вони якраз вистрілили. І все. Зараз йду робити колаціони, сніданок. Зараз йду поїм хліб, масло, мед і ромашечку, мені мама запарила, бо я ж лікуюся, блядь, вже 3 місяці. І приходжу такий, кажу, мама, я походав піздець, каже, та я бачу. Я показую мамі руку, типу, свою, типу, ну, каже, боже. І, до речі, я похудав на 3 кілограми десь за 3 місяці. Типу, я важив раніше 48 кілограм, а зараз 45. Отак. Дуже круто, що я приїхав сюди. Я вже не був 2 роки тут в Італії. Ой. Опа. Йду, коротше, їсти, і потім ми з мамою їдемо робити спезу. Спеза – це, коротше, як вам пояснити, спеза. О, закупки. Костану. Йдемо робити закупки з маманією. Йдемо щось купляти, я буду знімати, звісно ж. Звичайно ж. Я буду знімати, блядь, кожен день. Якийсь двіж Париж. Бо варто, варто вам показати Італію, що, як, до чого. Тому подібне. Мене то слово «тому подібне» вже заїбало, серйозно. Короче, все, друзі, я йду. Я ти зі мною їсти? Ну, пішли. Ні, а я не парло. Падлі-падлі. Ні, ти що, мама, гоніш? Сисі. Які сісі? Дай, я відкладаю. Чекай, дай я поговорю трохи. Ну давай. Я вийду. Чекай, мама. Для настроєння. Так що, друзі, всім смачного. Що ви їсте, ви що ви їсте зранку, обід, чи вечір, чи вночі. Все рівно вам смачного. Їжте хліб з маслом, і ви будете здорові, і от пийте ще ромашечку. Так що все, давайте, за вас, родні. Ой. Хочу вам сказати, що я не знімав, як я їхав в Італію, тому що, коли я їхав, був такий дубар, що мене просто не представляєте. І, коротше, пам'ятаю, вийшов, якісь заправці ми були, і там, не знаю, чи то мінус 20, чи то мінус 30, чи то мінус 5-6 градусів було. Я вийшов, ну тако. Ну тако, бляха, трясло. Я сів на автобус, не аж там трясло. Представляєте? Взагалі нічого не знімав, бо я не було що знімати просто. Холодно, рахуйте. І що таке було? Та й все, в принципі. Мороза. Зараз їм петто ді тачіно називається. Що така кубасочка, бачите? Це не то, що в нас українські кубаси. Тут реально. Тут от тема. Такий невеличкий презент від мами, коротше, дивіться. Тут є, друзі. Ну, пояснити? Дуже багато солодкого. Бачите? Та ти що, красота. Оце от тема. Це тема. Це, коротше, дивіться. Фероро. Фероро Рочер. Дивіться, бачі, що є якісь батончики. Дивіться, оце тема, ви що? Я зараз кайфану. Я хочу щось з'їсти солодке. Ну, смачненьке, точніше, і цей. Я хочу, друзі, з'їсти щось солодке. Бачите, у мене є багато його. Я тільки що відкрив отакі шоколадки. Відкрив ту шоколадку. Але я не хочу шоколадку, хочу з'їсти щось таке, знаєте, молочне. З якоюсь начинкою. І не можу ніяк попасти на щось таке. Якась вафелька теж є шоколадна. Але я зараз відкрию бачі 100% і кіндер. Ще оцю штуку. Оце, напевно, дуже солодке, я так думаю. Це во? Це реально кайф, друзі. Ну що, гоніть, я 100 років не їв такого, бля. Коротше, постараюся те, що лишилося, розіграти між вами. Ну що, звісно, що я ще докуплю щось, багато чого докуплю, 100%. Куплю багато якоїсь смачної штуки, другі, і вам розіграю. Ну, серед вас. Отак. Зараз заходжу в ВК-шечку, бачите? Їм отку штучечку.
Не видно, бляха. От така з білою штукою всередині. От таке, знаєте, таке непонятне. Щось зараз буду ригати, напевно. Бляха, скільки наїв солодку, дивіться, я з'їв. Оцю штуку, ну, ви шарите. Це Ferrero Rocher. Тут бачи. І зараз заходжу в кашечку, бляха, не знаю. Ну, тут до грузи, бляха. Бля, ж цей. Я ж коли їхав, я не заходив, блядь, весь час, коли їхав. Розійду і подивись, що там написало. Там думаю, блядь, 100 тисяч повідомлень, 100%. Сука, воно грузи цілу вічність, блядь, тобі не знаю. Йой, ви що, ребята, гоніть так, що пише? Курва. This is my apartment. Понимаете? This is apartment. Yeah, baby. Треба тут, блядь, спати нахуй. Зараз я напишу в своїй бесіді. Ей! Ой, цей. Там все рівно. Надіслати. Є. Yeah. Ждем. Так. Опа. Оооо. Що там пишуть? Пропажа. Ну. Що там, Росик? А ви що там гріви? Тепер напишу, що ви там гріви? Давай. Що ви там гріви? Гріви що за ви? Ну гріва, просто грива. Хай себе бачить трошки туди. Тепер напишу, я знімаю вас. Я знімаю вас. Є. Yeah. Коротше, друзі, йду я до машини маминої, провірю диски, бо я записав пісні мамі, не знаю, мама, як їх сприйме. Блядь, йду я. Бля, я так срати захотів, що піздець, я не срав два дня рахують. Бачите, мамень пижик. О, дивіться, як купити. Ну, мама, блядь, просто гонять біса. Просто мама по житті біса вон, так як я. Бля, куди я йду, нахуй, в ту сторону, то похуй. Я завжди привик, типа, з цієї сторони, типа, заходити. О, єбай, друзі. Сука, 100 років не був, не сидів в цій машині. Я в цій машині їздив колись. У мене ж ці, блядь, відоси були за 14 років. І я їздив на оцій тачці. Тут так сидів, блядь, і так їхав. Зараз буду перевіряти диски. Накачав. Я накачав, я не встиг накачати просто, не було часу. Але я накачав. Тільки. Що таке гра, я не поняв. Виключити нахуй. Так, це зараз будемо перевіряти, що це таке. Хай би воно працювало, друзі. Тут, коротше, я записав співаків різних. Там Макс Корж, Фараон. І записав один диск з діпом, типа, Deep House. Вай, блядь. Попробуй нахуй. Рав'єбо. Ну що, йобнути чи що? О! Собач! Мур-мур-мур-мур. Я ламповая няша. Собач! Мур-мур-мур-мур. Не унывайте, пацаны. Не унывайте, пацаны. Не унывайте, пацаны. Рости густыч. Рости густыч. Бинго! Посмотри на меня, самый модный тренд. Гоша Рубчинский, это мой best friend. Рости густыч, я как Рости густыч. Гроші густи, я як гроші густи. Мама просто охуєє, серйозно я вам кажу. Ну нічого, я кажу, мама, я записав тобі пару цей, дисків. Каже, да, каже, але на матюки. Слухаємо далі трек. Я сказав, ну на їм не похуй. 20 тисяч на кросовки. Им не похуй, я бухаю, им не похуй. Жру таблетки, им не похуй. Трахну суку без гандона, им не похуй. Хочу вам розказати пару причин, чому я поїхав в Італію. Перша причина через те, що мене заїбало все. Це суета тернопільська, блядь. Все просто заїбало. Розумієте, я мав їхати в Італію 2015 року, пам'ятаю, ще в жовтні. А не поїхав через те, що я поїхав займатися в кіно. А потім я почав займатися Ютубом і взагалі не їздив, забив хуй взагалі на Італію. А потім прийшов час, коли прийшла депресуха. У мене взагалі 2 роки
Водка, знаєте, депресуха. Тома по житті просто депресуха. Ну не по житті, ну не завжди, але оці останні роки, коли почав займатися вже, як не займатися, реалізувати свої хобі, тим, що я займаюся, воно творче. І от творчих людей є такі кризиси, розумієте, середнього возрасту. Та мам, не почекай, ну я говорю. Зараз, чекай, мам, минутка. Та мам, та подожди, ну. Блять, хоч зараз друзі прийду. Все, вернувся, друзяшки. Просто мам не покликали, бо там прийшли якісь гості, типу люди. Треба привітатися з ними, я вже заїбався, серйозно, там. І з бабцем, бонджорно, блять, в щічку поцьомав. Другу щічку поцьомав, потім ще якийсь дядько прийшов. Бонджорно, щічку поцьомав, щічку поцьомав. Так вітається, така культура, розумієте? Тут не залежить, чи пацан, чи тьолка ти. Це все рівно, типу, ти виростаєш. Ти маєш поцілувати, починають його друзі, там, здорові, типу, в щічку, зі всіма, типу, не їбе. Ну так. Ну і що навіть, ти просто показуєш свою виховність. Типу, бо це є тут культура. В нас, в Тернополі, в Україні, в принципі, обнімаються. Типу, привіт, знаєш ти, ну, дівчата і хлопці. А пацани, типу, здорові. Тут не обнімаються. Ну, типу, є що дівчина і хлопець, то цілуються в щічку. Навіть пацан з пацаном цілується теж в щічку. Це по їхньому бажанню. Особисто я, ну, коли вчився, то я не цьомався в щічку. Він так, здоров-здоров, та й все. От так. Чуть-чуть про менталітет Італії. Друга причина, чи що я поїхав. А от кризіси, да, кризіси. Ці, блядь, середнього возраста. І от, знаєте, важко, блядь, займатися. Пропадає просто бажання до того, чим ти займаєшся. І сюди я поїхав, щоб шукати натхнення. Розумієте? Щоб познімати щось нове для себе і для вас. Щоб ви бачили трошки світ завдяки мені, бо, можливо, із вас не буде можливості просто виїхати за кордон кудись. Я вам показую. От так. Так що, блядь, дякуйте мені, сучки! І коли я їхав, я був такий довольний, що піздець просто. Мені просто не віриться, що я їду туди, де я себе відчуваю щасливим. От так. Розумієте? От взяти просто от депресію, да, так звідси, блядь, такий, блядь, удар, нахуй. Розбивається, і нема депресії, є щасливе життя. Ну так, розумієте? З самого дитинства я їжджу за кордон, ну, в Італію. І завжди мені надоїдає там, потім мені надоїдає там. Так завжди. І завжди я їздив. Кожного року я мав поїхати в Італію. Навіть їздив по пару разів, блядь, там було таке, що 4 рази в рік їздив. Ну, взагалі 2 роки не був, взагалі забув, блядь. І коли я їхав, я згадував, я просто згадував свої щасливі моменти, які в мене були в Італії. Це школа, блядь, це друзі мої. Скільки всього пережитого. Така ностальгія, що піздець. І коли я їхав, я просто згадував це все. І в мене була посмішка. Така. Ой, блядь, аж не віриться. Аж не віриться, що я тут. Піздець. Я не можу себе уявити. Я не можу уявити просто, що я тут. Також буде бачити мене без матів, тому що, розумієте, тут нема колегів. І взагалі нікого нема тут. Просто мама. Або і мама не буде матюкатися, ясно? Ви побачите мене, який я без матюків. Я нормальний пацик, блядь, без матюків. Що? Нормально все буде. Це буде незвичайно для мене і для вас, тому що всі привикли до якогось шоку. У мене ж по факту шок-контент. Але тут такого не буде, думаю, тому що, блядь, прості будуть влоги про життя в Італії, і все. Просто не буде кому знімати, розумієте? Я хочу щось зняти, якісь дійсні з музикою, не буде просто кому зняти. Ну, так. Просто буду знімати влоги повсякденної життя в Італії. Не знаю, якось буде, друзі. Зараз я йду, блядь, додому, щось там поїм. Мама щось знову робить мені, блядь, хуй знає. Чую, я прийду такий, груба пуцька. Капець. Так що, друзі, давайте, побачимося вже, блядь, десь в тих краях, там хата стоїть. Все, коротше, сьобую, блядь, нахуй, всі машини. Я так хочу срати, що пізда, блядь, мені вже ж вилазить, розумієте? Так хочу срати, блядь, я не срав 2 дні. Тупо не срав 2 дні, звичайно. Зараз йду покакаю і буду довольний, як слон. Та ти що, красота, подивіться. Оце така ванна кімната. Це, коротше, це БД, як називається, щоб піску мити, блядь. Тут дівки мають піську, ну і дупу. Ну от така ванна кімната, я, коротше, досрати. А? Ще раз, блядь. От така тут система. Зараз я їм курочку. Бачите, курочку.
Так що, якщо хтось з'їсть з вас смачного, зараз даю кулку, ми йдемо в центр комерчалі. Центр комерчалі – це торгово-розважальний центр, це як нас подоляни, але це в 100 раз краще, тому що, ясно, це ж Європа. Там десь, може, 4 поверха, 4. Це такий зал, що просто... Коротше, зараз доїм, сідаємо і їду, я вам покажу все. Бо я купляю... Ні, мама хоче мені купити капці, тому що я приїхав тільки в форсах чорних, ви ще в мене немає капців. Вони ще діряві. Хоче мамі купити капці, і їдемо зараз в центр комерчалі. Дощ падає. Ля, фейс, от ти флексиш. Ля, я з вами їхати, брама. Єс. Майже ноги знову мокрі. Бля, муха. Мене, знаєте, в мене ж ці форси. Вони ж в мене дзюряві взаді і посередині є дирка. І цей. Бляха. Я не брать горал, не огорчал родных, я не нуждался ни в чем. Которым мне не пришлось скрывать глаза и лгать давным знакомым. Мол, в жизни мае все хорошо, в моем рюкзаке пару маек, носки. И пускай начало оставляет желать лучшего. Все, кто меня помнит, знает, я не был таким, а значит и у вас получится. Это так выглядит центр коммерчали. Это парковка триповерка, а это же Ромаэс. Типа великие люди. Радям Алько, типу, це дуже класний магазин. Дивіться, друзі, бачите? Типа під венце, але це Алькот. 8 євреїв коштує ті капці. Бо червоні класні, бачите? 8 євро тільки. Теж по 8 євро. Всі тут камер, що пізде. Зараз чую, що мені йдуть пізди за те, що я знімаю. А мені похуй, бо я блогер, блядь. Є, ребята, дивіться, блядь, я на стілі, нахуй. Я завжди як чорному. Блядь, він щось став. Завжди як чорному. Типа гриби, є. Тут, коротше, бачите, високі такі от ці, бляха, як називаються? Великі стелажі, і я завжди маму гублю, бляха, в тих стелажах. Такі лабіринти, що не знайдеш, бо вони десь такі воють, і мама, деде. Зайшов в Бершку, зараз обираю якусь курточку, бачите? Бо ж багато є курточок піздатих. Є сорочки, от, довгі футболки, як я люблю. Реально, тут так круто, дивіться, бля. Бачите, зразу, блядь, вона дешева. Коротше, зараз такі знижки йдуть, бо в Італії після 5 січня знижки, блядь. І то, нахуй, там 70%, 80%. Ну, коротше, клас. Ось зацініть, друзі. Взяв курточку собі, бачите? Така чотка. У мене, типу, є така чорна, груба така, дуже довга. А це така легесенька. Мене вже починають макарони харити, ну, італійці, блядь, заїбало дивитися, як я знімаю, сука. Думав, що буде, знаєте, ну, типа, нормально? Ого, це класна, блядь, футболка. Типа, вони вже заїбали, серйозно. Я не можу якусь нормально зняти, вони, блядь, дивляться, нахуй. Бо тут, знаєте, тут нема блогерів, чи є, хуй знає. Ну, для них це, ну, непривично. Я в Тернополі якось привикав до того. Тут, типа, мені тут похуй. Та як було похуй в Тернополі, так і похуй мені туди. Дивляться, я просто, ну, заїбали, реально заїбали втікати. Коротше, дивіться, які знайшов капці класні, типа. Хоче до Хуареч, але це не Хуареч. Зараз я помірюю і побачу, вони будуть пасувати. Тож, дивіться, які є шапочки, кепочки, чотки. От, бачите? Ось тут ще взуття є. Це тільки в Бершці, розумієте, друзі? Зараз ми йдемо ще в H&M, потім йдемо ще, коротше, в OVS, і там п'ятця Італія, коротше, по всіх магазинах. Я зараз буду шопитись. Тіберланд підемо, ще підемо зараз North Face, потім підемо ще Vans. Я закуплю це 100%. Я не купляв вже, бля, десь одягу 2 роки. Десь так, 4 навіть. Мама каже, що завеликі. Типа, от. Тут, от палець отут у мене. Вовін. Закінчується. Типа, які великі? Нормально, мамань. Може, через те, що в мене 2 носка? Брав, в мене 2 носка. Я їхав з України, знаєте, там ж зима. За що тут? Типа, я не знаю. Нормальні, думаю. 16 євреїв коштують. Дивіться. Це тема, бля. Дивіться, які тут. Дивіться, які тут. Оце я розумію, я попав в рай. Це реальна тема. Ого, дивіться, які ці капці класні. І це які ці, і ці. І в ці класні, мама каже, теж. Ре, фарон, 5 минут назад. Вона не лізе.
5 минут назад я трахал зубу Мерси. А четко, четко, не? Дивіться, дивіться. Тільки довго. Бачите? Так виглядає. От, дивіться, тако сюди. І це туди. Тільки що мені дав зауваження цей охранник, я так і знав, що так буде. Заїбали, серйозно, мене заїбали вони вже. Купив дві куртки, купив дві футболки, купив тепер взуття, і це вийшло 106 євро. Я вже вийшов з центру комерчалі, йду до машини, блядь. А де вона? Нарешті, блядь, знайшов машину мамину. Так не люблю шукати машину, що піздєць. Завжди заєбуюсь. Якщо, блядь, прийшов, може, блядь, дві... О, блядь. Якщо прийшов десь дві парковочні зони, не міг ніяк знайти мамину машину. Зараз я пакуюся, а мама зараз в магазині, купляє там, і все, їдемо назад додому, а потім я десь через, блядь, через дві годинки знову їду в центр комерчалі з своєю тітею. Ну що таке, блядь? Ну що, йобнулось чи що? Не поняв, що за хуйня, блядь. О, блядь, нарешті. Айоу, ребята, з вами я, діджей Роста, нахуй. Блядь, сука! Із мене телефон хуйовий. Я так заїбався, що піздець, нахуй. Ми так заїбали ці охранники, блядь, дати пизди би всім, нахуй, тим макаронам. Розумієте? Треба зробити собі оцю хуйню, як називається. Бля. Роздрукувати собі статті, типу, де я маю право знімати. Тому що я блогер, я маю право знімати. Розумієте? Азраслєл. І що гніше сказати? На 106 євро вийшла шапка, дві футболки, дві куртки і дві пари взуття. Це майже до 3000. Це піздець. Вставляєте? Проходить євро 28 хай буде. 2800. Ну кажуть до 3000. Пізда. А в Україні що би купили нахуй? Ніхуя? А то рахуйте ще Бершка, блядь, бренд. Нормальний. Зараз їду додому, чекаю свою маманьку. І вирушаємо в путь. Ставлю камеру на зарядку, бо, блядь, вже показує, що нема зарядки. Ну, мені ще показувало, коли я знімав магазин, думав, блядь, піздець, прийшов. Заїбала камера виключатись. Вийшов на вулицю, перекурю собі. А сірників і зажигалки нема вдома. Я прикурюю від цього. Від прикурителя машини. Малий пап взрослів. Опа, Стьопа. Америка, Європа. Так, де ця хуйня? А не знаю я. А о, вона. Ні, не вона, пізда. Єба, я рифмую на. Оце я єба. Ого, ти шо? Шо ти гониш, Вась? Я не Вась. А ти шо? А я не шо? Короче, блядь, я дошукаю цього, блядь. Прикурителя. Включив музички. Переставив диск. Ось так виглядає. Їбав на 20, дав басу плюс 6. А де пізда, я вам отвечаю, друзі. Це охуєнний, дуже охуєнний трек, називається Мері Джан. Чи Мері Джан, блядь, хуй знає. Слухайте, зараз дам ще більше. Мені зараз пізде дадуть нахуй сусіди. Приїхав рост і розпіздяй, блядь. Отак от суги. Хтось вийшов, блядь, звідкись. Зараз маю знову їхати в цей Ромаес, центр комерчалі. Зі своєю тітею Світою. Просто зі своєю тітею. От я там ще полажу. Подивлюся на камери, бо хочу купляти собі камеру якусь піздальшу. Якусь типа, хуй знає. Може екшен куплю якусь. Щоб було зручно, бо мені з цієї незручно. Якість хуйова, хочу поміняти якість нормальнішу. А цю я комусь віддам. Або собі залишу, не знаю що.
А ти що, красота, ви що гоните, ребята? Я такий, бля, щасливий, що приїхав сюди. Я десь буду тут місяць чи два тижні в Італії і їду з мамою в Францію. Я, коротше, зроблю зацеп на цій вежі, блядь. Як вона правильно називається? Як там мені Саша казав? Ельфевелова, блядь. Ельфевелова. Блядь, забув, як правильно казав. Окей. Пиздата, пиздата. Я тупо, блядь, торчу собі. Я кайфую. Купив собі дві курточки такі, типа бомбера. Купив собі дві пари капців, дві, блядь, вже попі нахуй. Купив собі дві футболочки. Я вам пізніше покажу. Це є Бершка. Тільки зайшов один магазин, купив собі, блядь, такої одягу. 106 євро, прикинь, так дешево. В Україні би хуй таке би купили. А там, в цьому Ромеесті, знову відкрили якісь магазини. Рахуйте, я не був 2 роки. Такий захожу, блядь, ніхуя собі. Все так спонтанно, мені ж не віриться, що я, блядь, в Італії знаходжуся, реально. Я приїхав, зразу, блядь, то, сьо. Поїхали зразу в Ромаест, зайшли в Бершку, зразу купив одяг, вийшли, блядь, якось так. Вообще, блядь, не віриться нахуй просто. Dance floor. Пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Фак! Короче, мені мама знову дає пізди. Що, ма? Який голос? Тільки 20 волюми, ти що? Що не кричи? Що таке мама взяв? Ну що, що ти, мама? Зараз захлопну. Отак. Що ж таке, мама? Тільки 20 грає на щось. Голосно, голосно. Закриваю. Закриваю. Йо, сука. Зараз я йду, коротше, на зупинку якусь хуй зна куди. Ми зараз йду прямо, потім йду направо. Мама казала. Потім треба пізувати прямо, дуже далеко прямо. І десь там вже я зустріну свою тьотю Свєту. Вона мені позвонила, дала мені мама свій телефон. Зараз в мене грає. Яка Гоша Рубчинський. Зараз я піздую, і мені так холодно в 3 пізди, що пізда. Розумієте? Блять, в Тернополі зима мінус 20, нахуй. А я тут ходжу, так як весною, блять. Дивіться, автострада. Дивіться, яка велика. Тут, коротше, всі машини ганяють. Тут похуй, блять, тут 200-300 їбашить, всім похуй. Так зимно, що його ну нахуй, розумієте? Блять, чого я ніхуя не взяв? У мене тут, коротше, футболка, кофта і ще одна футболка і куртка. А то, блять, не допомагає ніхуя, холодно. Піздець. Що таке, блять, з камерою? Блять, що вона таке? Мерзне. Камера мерзне. Не знаю, що я вам щось сьогодні познімаю. У мене лишилося 60 хвилин зйомок. Але це піздеж, ну знаєте, як 50, потім, блять, 30, а потім, блять, 14. І все, блять, я не знаю, що я ще не знімаю. Але постараюсь зняти якнайбільше. Тільки що подзвонила моя тьотя. Я зараз піздую на одну зупинку. Вона сідає, ой, вона вже сіла на 055 якийсь там маршрут. Це автобус. Не пам'ятаю, бо я раніше їздив в центр комерчалі, тут сідав. І їхав, блядь, заїбало. І їхав, блядь, всюди машини їздять, мене заїбали вже ці машини. І всюди я їздив. Як я тепер йду дорогу? А похуй, я нарушитель по житті, знаєте, що я теж нарушаю. Зайду по дорозі, мені похуй. Я ж курю, і мені похуй. Я бухаю, і мені похуй. Во, бля, якась дорожка, блядь. Я по тротуарі буду піздувати, отак. На машині їздять, бачите, тут, коротше, таке кольцо. Я піздую. Я піздую, і мені похуй. Сьогодні такий мен, день насичений, такий хуй знає який. Купив ще встигну на цей автобус. Не знаю, чи я встигну на нього ще. І, блядь, щось хотів сказати, забув. А, це якось так... Кажу спонтанно все, що пізда, хочу дорогу прийти, і вони, блядь, не дають мені прийти дорогу. Похуй. Ще похуй, блядь. І цей. Ти сьогодні прийди, ой, сьогодні такий насичний день, що... Блядь, заїбали. Такий насичний день, що... Я сьогодні, блядь, піздів з охранником цьому, в Бершці піздів. І все, більше нічого такого. Купив одяг, блядь, спонтанно, взагалі... Беру такий, міряю, о, блядь, сороковий. Дягнув футболочку, заєбісь, дягнув курточку, заєбісь, оберем. Ну так, ось, блядь, неожиданно. Зараз от дво зупинка,
вже стає на автобус. Потім буду знімати, як в автобусі, бля, їду. Коротше, друзі, я вже сів в автобус. Я, коротше, перепутав зупинки. Я стояв на іншій зупинці, моя дядя їхала на іншій. Я такий дивлюся здалека, вона така їде, знаєте. Я побачив її голову і зразу перебігаю дорогу, щоб не машина не збила. Але нічого встиг. Зараз їду з тьотею в Ромео знову. Йдемо з тьотею туди, де вирішає вода. І вітер дує, що є капець просто. А я ще вдягнувся, таке я казав, що легесеньке, мене ж здуває. Дядя Свята, дивіться, в зимовій курці. Дивіться, що тут твориться, дивіться. Все ж метає. Дивіться на ялинку, бачите, як її хитає? Ну капець просто. Сижу зараз в Зарі, ну в тушарський магазин, сижу на такій штуці, блядь. А моя тьотя, бачите, вибирає собі одяг. Так не люблю оцього двіжу, коли от жінки вибирають щось. А ми... Та не смішно, то взагалі печально. Дуже... Ну а що робити? Я собі сижу, чекаю, поки ви щось виберете. Так завжди. Скільки ж років, рахуйте, завжди мама, моя сестра ходили собі, вибирали. Я вже там подивився собі, я вони далі вибираю. Знаєте, як жінки вибирають довго? Такі сижу. Сижу на всяких диванчиках або на підлозі сижу і чекаю. Зараз я сижу і чекаю. Отак. Бачите? Ну дядя ходить по кругу, я просто собі йду за нею і от сідаю на такі от штуки. Сижу і грущу. Я так же змучився, що капець. Ну просто виснажує. Ви нічого не робите, просто сидите. Ну пройдеться трошки і все. Ви нічого не хочете, просто хочете сидіти. Добре, що мене охранники не чіпають, бо мене вигнали. Мене не вигнали, дали зауваження в бершці, що я знімав. Мама сказала, що я говорю з колегою по якомусь апараті, не знаю. Мама так сказала. Сижу зараз на диванчиках таких піздатих, блядь, та як король себе відчуваю. Я вже так заїбався, я чуть-чуть вже чекаю, знаєте, скільки часу? Може 20 минут. 20 минут сижу тут. І все, блядь. Сижу навпроти якоїсь хуйні. Хуйні. І все, просто. Їбать, класно. Нарешті зустрів свою тьотю Свету, і зараз ми направляємося. Знаєте, куди ми направляємося? Ну і на що сюди йти? Двіся, діба. Тріппін пише. Тріппін. У нас ходить в трешері. Зараз їду, коротше, на другий поверх, і зараз знаходжу на першому поверсі АКМ. Типа, от. А чи йдем на нашому, а я просто називаю Х, М, мені так зручно. Типа, АК, ну, типа, Х і буква М, типа. Х і М. Такий магазин називається. Думав, що в цьому магазині буде дохуя прикольного одягу, тому що я завжди, коли приїжджав в Італію, я вже тут закуплявся в цьому магазині. Розумієте? А зараз, блядь, взагалі ніхуя нема. Тут взагалі ніхуя нема взагалі. Я в шоці. Я прийшов, показав цю вам кофту, тріпен замість трешеру. Ще не розумію, що за хуйня, або що за двіж. І приїхав на другий поверх жіночий, шукав тільки світу свою, блядь, би проїбав. Я гарний, сука, хлопець, взагалі, блядь, заєбісь, нахуй, такий стіль. Цицьки. Чи не цицьки? Що таке тільки світу? Цицьки. Підкладки лісок. Бачите, що фільтр є, щоб ваші цицьки дихали. Та ти що, красота, та ти що. Підем сюди. О, да, о, да. Добре, що тут нема тих охранників. Я тут заховався і так хожу, щоб вони не бачили. Щоб я знімав, бо зараз будуть виганяти мене. Я хочу, коротше, зробити собі таку карточку, там де, щоб не пропускали. Тако приходжу просто, от, показую, типу, все, бля, і не їбіть мені мозги, розумієте? Покажу на касі, типу, що я маю право знімати, і буду знімати. Тако буду ходити собі, знімати, показувати одяг якийсь, міряти буду, бо то, блядь, заїбали. Бо я блогер, я маю право знімати. Бачите, всюди пише сальді, типу, це означає знижки. Там по 3 євро, 5 євро, по 9 євро, а от на чоловічому, там внизу, вже немає ніхуя. Я хуй знаю, типу, що таке. До речі, я замітив, що тут шарять тему. Тут я бачу пару пацанів з тоніку, на дівок бачу з тоніку. Думав, що Італія не буде шарити, типу, цього двіжу. Ми зараз йдемо кудись інше, бо я вже не можу. Дивіться, я додешувався. Бачите, все в червоному. 10 євро, 8 євро, 8 євро, 7, 15, о, 1 євро, бачите? Зараз я сижу, а дядя Свята, блядь, от там, я мамаю. Там, коротше, там лівчики, труси, блядь, те, як має бути. Зараз йдемо, ну я сижу, чекаю на неї, і потім ми йдемо в Сатурн. Тут є Сатурн чи якось Media World, там, де є техніка. Хочу подивитися на камери, купити камеру. Саме більше мені подобається те, що тут можна... Саме більше те, що мені подобається... Саме більше... Бляха.
Сам, бля, я забув, що казав. Я на висоті. Ой, бачите, в Сальді знижки, там по 3 євро, по 2. 50, короче, блядь. ОВС теж, типа, класний, дуже, дуже класний магазин, дешевий. Я собі так присяду, бо там, короче, дивиться одна консультантка. Як на мене дивиться, і то вже другий раз чи третій. Вони в неї прохожу, бо я коли заходив сюди, якраз знімав, так до мене дивилось, так. Хто такий вже, бляха? Дивіться, які тут тупи. Бачите? Пацьки, завідуйте. Зайшли в наступний магазин, називається Piazza Italia. Тут, коротше, теж, блядь, все дешево, бачите, все червоне. Хоч теж 50%, вони не знають, як ви захочете. Не знаю, що я піджу, я просто прохожу охрану, розумієте? На мене охрана дивиться, блядь, все, вони до мене десь, сука. Нахуй я, блядь, то робив, нахуя. Зараз я в чоловічому відділі, тут ніхуя нема для мене. Бачите, сорочки, якісь кофти, шарфіки, курточки, піджачки, розумієте? Тут все для інтелігентів, а для розпіздяїв ніхуя нема. Я вже заїбався, реально. Що святий каже, завжди вона потримає мою курточку. Вона йде міряти якийсь там одяг. І, блядь, я вже змучився, реально. Я кажу, йдемо, йдемо. Починаю міряти то-сьо, там дивиться, я такий, блядь. Вже десь сяду, буду сидіти, щоб не чекати. Йдемо на халявні пшикалки. Зараз буду пшикатись Armani джинс, щоб пчолки всі були мої, італійці, італіяночки мої були всі. Це дуже класні духи. Тепер баби мої всі. Роблю мікс. Версачі, дуже охуєнні духи, відвічаю. Я собі присів, бо мені так зручно. Хотів вам сказати... Добре, я встану. Хотів вам сказати, що туди... Чи ви з собакою, чи ви на самокаті, чи на ровері. Тут всім все рівно, з чим ви і на чому ви. А от в Подолянах нема такого. Так що, власники Подолян, будь ласка, задумайтесь. Задумайтесь і зробіть, щоб я їздив на самокаті в Подолянах. Зайшов в Media World, щоб купити собі камеру. Ну, подивіться хоч на ціни. Коротше, тут дивіться, тут можна купити за 79. У мене є якраз 70 євро. Тут є за 100, за 300 вже нема. Ну, за 200. Це що, це часом на п'ята? Ні, це четверта. Коротше, думаю, буду купляти оцю. Хуй знає, блядь. Медіакам, коротше, називається. Також мені дали, тут, а бачите, така сумка, та моя сумка, щоб, типу, я нічого не спиздив, типу, не поклав, мені дали таку, типу, сумку, щоб я, ну, нічого не спиздив. Також тут, коротше, запаковують, типу, що ви маєте кульок, ви кладете в інший кульок, вам запаковують, заштамповують, щоб ви нічого не вкрали. Ну, так, бачите, так що, блядь, власники всяких фокстротів, блядь, задумайтесь також, робіть таку штуку, щоб вас не пиздили ніхуя. Бачите, друзі, така самісінька камера, як в мене. Піздець. Що це таке, блядь? Що за гібрид? Блядь, падає, нахуй. Хто поставив його? Сука, але ж стоять, нахуй. Бачите, для інста. Вот, ці інстамікси всякі. Ті, що зразу вам і називається, блядь. Забув, короче. Дивіться, от я з'явив як Мартинінка, блядь. О, дивіться, які самокати. Йобаний рот. Єбануться. Оце тема, реально. Пацики, оце тема, моя мечта. Я зараз, блядь, на цей... диван і би спав місто, тому що я після дороги взагалі не спав, а так взагалі не висипався на дорозі. І хочу спати, піздець. Мені знову показує, що в мене нема зарядки, то пізда. Я вже сьогодні зняв, може, десь 140 відосів. Представляєте? Це, блядь, це дохуя. Зараз година 9:46. Отак. Ви подивіться, як мала їбашина сегвеї. Бачите? Угу. Нарешті йду, виходжу з цього ромаесту, бо вже нерви не втримують. О, думаю, що не відкриється. О, теж думаю, що не відкриється. Має ще така штука. Як в Америці, курва. О, свіже повітря, блядь. Я кайфую, друзі, я кайфую. У мене вже нема батареї, показую знову. Я вже зняв десь 90 відео. Заїбала камера виключатись.